Дозволю собі нагадати коротку історію, яку в новинах я прочитав чимало років тому, про смерть скромного італійського дідуся. Я здивувався, коли почав читати цю коротку новину. Що ж в цьому дідусеві з Італії було такого видатного, що про нього аж в Україні написали? Про його відхід до вічності. Секрет в тому, що на горищі його дуже скромної оселі знайшли кілька сотень антикварних скрипок. Кілька найцінніших інструментів були у шафі його спальної кімнати. Ніхто із числа кількох друзів, він їх мав небагато, навіть не підозрював, що цей літній, самотній чоловік, виявляється, багато років подорожував Італією, можливо, не лише. Він відмовляв собі багато в чому. В хорошій, кращій їжі, в кращому одязі, можливо, в кращому помешканні. Задля того, щоб збирати кошти, а потім на барахолках купувати скрипки, які переважно були в жалюгідному зовнішньому вигляді. Вартість їхня сягнула кількох сотень тисяч євро. Коли я прочитав цю коротку новину, з одного боку я сповнився глибокої поваги до цього чоловіка, бо він приклад надзвичайної жертовної цілеспрямованості. Відмовляти собі в задоволенні задля... Хіба це не заслуговує на повагу? Але я продовжував думати, і потім прийшов до висновку, що насправді він злодій. Він вкрав у цих скрипок їхнє призначення. Про що мріяв майстер, коли творив скрипку? Про те, щоб згодом якийсь дідусь тихенько на самоті на горищі діставав цей інструмент і з божевільним блиском в очах просто розглядав цю скрипку? Про що мріяв майстер, який творив її? Якби ми мали можливість взяти інтерв'ю у скрипки і запитати, коли вона почуває себе щасливою на всі 100. А потім запропонували кілька опцій для вибору. Вибір перший. Уявіть собі, вельми поважна скрипка, припустимо, Страдіварі вартістю 10 мільйонів доларів, що вас поставили в Луврі. Ви заброньованим склом, внизу підпис, хто ваш автор і ваша ринкова вартість. І ось сотні людей протягом дня підходять, і вони дивляться на вас, пані скрипка, і ви читаєте в їхньому погляді бажання торкнутися вас, взяти вас в руки. Інший варіант. Якийсь хлопчисько взяв вас і просто грає пінг-понг, настольний теніс. Інший варіант. Дружина якогось олігарха вирішила, що ви – найкращий спосіб ховати гроші. І тихенько щось саме цінне ховає там, всередині вашої деки. І останній варіант, пані скрипко. Вас бере музикант, бере смичок, і через мить лунає мелодія. Вона настільки зворушлива, що хтось із слухачів починає втирати сльози, а згодом мелодія змінюється. Люди починають посміхатися і радіти. Хтось навіть підстукує ногою в ритм. Пані скрипко, коли ви почуваєте себе по-правді щасливою? Як ви думаєте, що вона сказала? Можливо, я помиляюсь? Можливо, ви не згодитесь, як не згоджувалися з пастором Сологубом уважні студенти, бунтарі. Але мені здається, що скрипка сказала, все очевидно, коли я виконую своє призначення.
коли я роблю те, ради чого майстер мене створив. Ми живемо у світі, де у людей без сумніву самі сокровенні бажання навколо щастя. Формула проста: хочу, щоб у мене було багато добра і мені було добре. Щастя для мене, більшість сказали б, це коли виконуються мої бажання. А що, якщо щастя для нас, шановні присутні, не в тому, щоб виконувались наші бажання, а щоб ми виконували бажання нашого Творця, а значить, наше призначення. Тоді логічне питання: Господи, що ж ти хочеш? Євангелія від Марка, розділ 1, 16 і 17 вірші. А коли проходив біля Галилейського моря, Ісус побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: Ідіть за мною, я зроблю вас. А що, якби у цю миті Ісус зробив паузу, дивлячись в очі достатньо сильним чоловікам, які були годувальниками в своїй сім'ї, намагалися справу цю робити добре, що якби він у цій фразі зробив паузу? До речі, Симон, Андрій, ким ви хотіли б, щоб я вас зробив? А що ви сказали, опинись ви на місці їхньому? Уявляєте? Ісус ставить тобі питання: ким ти хочеш, щоб я тебе зробив? Що би ти сказала у відповідь? Що було б вирішальним в твоєму виборі? Чому саме це ти сказав би? Мені здається, що ми, як учні Христові, залишаємося в епіцентрі спокуси. Що найважче в учнівстві? Серйозно, в тому, щоб бути учнем Ісуса, особисто для тебе, що найважче? Зробити обмін бажаннями? Насправді Бог відкритий для наших бажань. І в одному із текстів Він закликає, Святе Писання закликає нас: відкриваємо наші бажання перед Господом. Може бути учнем по-справжньому це зробити цей великий, славний, святий обмін. Ти збираєш докупи всі свої бажання і кажеш: Ісус, ось вони, візьми їх. Чесно, не знаю, на які ти дасиш мені відповідь, але всі свої бажання я довіряю тобі. І от якщо серед усіх моїх бажань є щось, що справді гідне, достойне, славне, величне, що буде на благо, нехай звершиться. І ось ви відпустили все. Але в учнівстві обмін бажань на цьому не зупиняється. Бо у Бога є також бажання по відношенню до тебе, до мене. І ось твої руки спорожніли, ти віддав свої бажання для того, щоб тепер приймати оберемок бажань Божих, які стосуються тебе як чоловіка, батька, сина, сусіда, роботодавця, як мами, дружини, доньки, сестри, українки. Що із цих бажань, які Бог висипає нам, а про них говорить Писання, вам хочеться, а що не хочеться виконувати? Я серйозно. Коли ми говоримо про те, що ми учні Ісуса, ми зібралися сьогодні, щоб проголосити це черговий раз, виконавши цю святу заповідь. Що дається найважче тобі в учнівстві? Вслідування за Ісусом. Довіритись Христу настільки, щоб піти за Ним дорогою смислу, а не щастя, дорогою праведності, а не задоволення, дорогою призначення, а не насолоди.
Цікаво, що коли Ісус кличе своїх учнів, Він їхні помисли привертає до інших людей. Ідіть зі мною. Я зроблю вас ловцями людей. Що це означає? Що насправді Христос щось дуже серйозне і радикальне хоче зробити в долях багатьох людей. І виявляється, ми є частиною Його плану, Його наміру. Виявляється, ми є тими інструментами, які, через які Бог хоче дуже сильно, дуже глибоко, дуже радикально зробити щось в людських долях. Ми не маємо тікати від людей, відсторонюватися через образу чи непрощення. У цьому заклику Христос не лише сказав, що Він хоче через нас діяти в людських долях. Він сказав, я зроблю вас. Це говорить про те, що зараз ви такими не є. І для мене тут добра новина. Я насправді ще не такий, яким би я мав би бути, яким Бог хоче мене бачити. Але Він не кидає мене самого. Він каже, слухай, Станіслав, я хочу працювати над тобою. Я зроблю тебе. Чуєш? Реально! Я хочу працювати над твоїм світоглядом, над твоїми цінностями, над твоїми переконаннями, над твоїми звичками, над твоїм характером. Чуєш? Я хочу працювати над тобою. І мене це втішає. Бог для нас, учнів, не просто ставить високу планку праведності. Він хоче бути з нами пліч-опліч. В цьому складному процесі метаморфози нашого внутрішнього світу, нашого преображення, яке називається сильним словом, освячення. В цьому короткому тексті Христос сказав, ідіть за мною, ідіть за мною, ідіть за мною. Ісус натякає на певні сліди, які Він залишив, залишить. І бути учнем – це бути уважним до цих ключових слідів. І буквально слід, слід, слід в слід. Це дуже серйозно. Христос почав ставити ці перші сліди з перших хвилин свого народження, коли був покладений в ясла і був доступний для усіх. Бути учнем – це наслідувати Ісуса. А Він з перших хвилин свого життя зробив себе доступним. Кому? Бідним і багатим. Чоловікам і жінкам. Самотнім і сімейним. Вченим і невігласом. Бути учнем – це робити себе доступним? Чекай, а що тебе чи мене може робити недоступним іншим? Коли ти не прощаєш? Ну, погодься. Коли ти не прощаєш, ти будуєш стіну навколо себе, стіну відчудженості. Непрощення – страшна річ. Коли ти не просиш прощення, коли ти не визнаєш провини, ти лякаєш людей тим, що робиш боляче і не можеш зрозуміти це. Ти робиш себе недоступним, коли ти завжди правий. Важко бути з людьми такими. Вони завжди праві. Вони доводять свою правоту, вони виправдовуються. Дуже складно. Ісус не був таким. Бути доступним. Наскільки ти доступний? Чоловік для своєї дружини. Дружина для свого чоловіка. Дітки, наскільки ви доступні для своїх батьків? Чи ви там ховаєтеся за замками і паролями в інстаграмах і в іншому? Наскільки ви доступні одне одному, як брат і сестра? Прощаючи і визнаючи. Приймаючи картання, демонструючи готовність змінюватись. Дозвольте, я ще нагадаю важливий слід для нас, учнів. Дозвольте, я нагадаю, що людство з Богом в конфлікті. І що в цьому конфлікті вина за людством, провина за людством. Але першим на примирення пішов Бог. Бути учнем Ісуса – це наслідувати Христа. Він не винний, але перший. Бо Він цінує взаємовідносинами більше, ніж людство цінує взаємовідносинами з Ним. Неймовірно. Бути учнем – це йти першим на примирення. Першим, щоб прощати чи просити вибачення, це означає цінувати взаємовідносини більше, ніж та людина, яка наплювала тобі в душу.
Добре, багато можна говорити досить.